перевіряй та запобігай. 4 лютого міжнародна спільнота відзначає День боротьби з раком. Лікарі радять в цей день все ж таки знайти час на себе та пройти медогляд. А от для жіночої половини Миколаєва в середмісті організували виїзний кабінет. Там вони могли безкоштовно перевіритися на рак молочних залоз та проконсультуватися з фахівцями. 38 тисяч зареєстрованих онкохворих в Миколаївській області. Таку суму статистику озвучують лікарі. Одним з найпоширеніших захворювань у нашій області залишається рак молочної залози. Діагностують його і в чоловіків, і в жінок. Останні найбільше уразливі. За минулий рік це захворювання виявили майже 500 пацієнтів. Більшість так і не наважується пройти перевірку, тож подібні акції мають заохотити миколаївців завітати до кабінету лікаря. Онкопрофілактика і онкоосмотри можуть привести до зменшення захворюваності на рак та виявлення передпухлинної патології та пухлин на ранніх стадіях приведе до кращого відсотка виживаності і менш складних оперативних втручань та променевої терапії. Лікарі рекомендують перевірятися на рак молочної залози раз на рік. Деякі з городян дотримуються поради, інші ж хоч і відвідують медзаклади, але не з такою регулярністю. До мамолога, я не знаю, може раз 5 років. Ну, я була рік тому. Взагалі, коли треба, раніше це було регулярно, зараз це самі знаєте як. Я думаю, що це дуже важлива справа. Високі шанси захворіти на рак молочної залози в жінок старших 40 років. Нормальні люди розуміють, наскільки це серйозно. Я вважаю, що всі жінки повинні проходити цей діагноз, тому як у нас така екологія і питання, все отравлено. В виїзному кабінеті жінки для початку проходили первинний огляд молочних залоз лікаря-мамолога, потім ультразвукову діагностику, завдяки якій можна виявити онкозахворювання на ранніх стадіях. Медпрацівники кажуть, рак молочної залози з'являється не лише через генетичну схильність. Для молочної залози найбільш розвинутою теорією є гормональні причини. А так як на гормональні причини має вплив, перш за все, це нервова система, це стреси, це екологія. У разі потреби жінку можуть направити до відповідного спеціаліста в Миколаївський обласний центр онкології. Лікарі ж радять самостійно час від часу перевіряти молочні залози. Якщо змінилася форма, колір та з'явилися підозрілі виділення, негайно звертатися до медзакладу. Вікторія Пінчук та Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».